Ну, а в резонансном деле Олимпика, который был жестко наказан ФФУ за участие в проведении матча с фиксированным результатом, по мнению руководителей Донецкого клуба, еще рано ставить точку. Напомним, что КДК ФФУ еще весной на основании информации от комитета по этике и честной игре наказал Олимпик штрафом в 500 тысяч гривен и отстранением на нынешний и следующие сезоны молодежных команд Ю-19 и Ю-21. Апелляционный комитет ФФУ, как мы знаем, лишь недавно огласил свой вердикт по этому вопросу, оставив приговор КДК в силе, при этом пожизненно дисквалифицировал 6 бывших футболистов Олимпика за участие в договорных матчах. Мы в «Великом футболе» уже слушали по этому поводу позиции ФФУ и УПЛ, и сейчас даем возможность высказаться по этому вопросу и Донецкому клубу, тем более, что «Олимпик» обещал огласить новые факты в этом деле. Аргументы «Олимпика» слушал Игорь Бурбас. Ці унікальні відеокадри увійшли в історію українського телебачення. Команда на допиті у футбольного прокурора. Після прямих звинувачень у грі на букмекерську контору Олімпік та Франческо Баранка один для одного назавжди стали антагоністами. Він вийшов на нервах, зібрав ребят, сказав, якщо ви не признаєтесь в каких-то договорних матчах, я вас буду мочити. На що ми сказали до свидання, уїжджайте. Все, он уехал. Да, я думаю, что началось противостояние, даже больше личностное, да, потому что, по его словам, мы не согласились сотрудничать. Понад рік розслідувань і справи Олімпіка отримали гучний вердикт. Упродовж цього та наступного сезону молодіжну та юнацьку команди усунути від участі у змаганнях, плюс 6 гравцям заборонити займатися футболом. Довічно. Я узнал об этом из интернета и просто прочитал статью и офигел. Артем Козлов – один з довічно дискваліфікованих олімпійців. Він і ще 5 таких, як він, лише після вироку кинулося відстоювати свою репутацію і добровільно з'явилися перед телекамерами. Какой человек в 19 лет может начать заниматься такой билибердой, если у него вся жизнь футбольная впереди? Ему еще в этих денег заработать там, я не знаю, сколько там дают за такие матчи, а всю жизнь перечеркнута после этого как-то. В основу рішення у кейсі Олімпіка лягла справа Лозанського суду щодо дискваліфікації албанського Шкендербео, а також стаття 8 дисциплінарного регламенту УЄФА. Усе звелось до того, що неналежна поведінка одного або більше гравців призводить до непрямої участі клубу у діяннях, пов'язаних із договірними матчами. Для того, чтобы создать какую-то доказательную базу, была Федерацией футбола создана экспертная комиссия. Они якобы посмотрели наши игры и якобы приняли решение, что мы не соблюдали правила фейерплей и совсем нечестно играли в тех играх, в которых они нас подозревают. Експертна комісія ФФУ – це 5 людей. Очолює її Іван Шевченко – юрист із 33-річним досвідом роботи в органах прокуратури. Чиро Анджеліліса – генеральний прокурор Верховного касаційного суду Італії. Та троє іменитих його співвітчизників – ексфутболісти Клаудіо Джентіле, Сімоне Фаріна та Беніто Карбоне. Ми з хлопцями вирішили написати письмо. Сами написали письмо, перевели на итальянский язык и хотели найти этих футболистов и спросить, якобы, реально они смотрели наши игры или это просто фальсификация. Нам никто не ответил. На розгляд комісії були представлені 4 матчі за участю молодіжних команд Олімпіка. Головний з них у травні 2017-го – горезвісний проти «Динамо». Тоді, після безгольового першого тайму, по перерві клуб Гельзена пропустив 4 рази. У нас була договоренность з тренером раніше, що одну ігру грає один вратарь, следующий грає другий. Соответственно, на эту игру я даже не готовился. Это, получается, проходит первый тайм, я сижу, жду. Начало второго, ко мне подходит тренер, говорит, первый вратарь сломался. Поэтому мне пришлось выходить. Я почти без разминки вышел. Такой результат. Считаю, что в голах, которые я пропустил, там не было ничего умышленного. Специально там где-то я уклонялся или чего. Фактически эти выставки экспертов, они не могут говорить о том, что матч имел договорной характер, а являются всего лишь анализом действий отдельно взятых футболистов. Кроме того, мы не видели первоначальной позиции итальянцев, членов этих комиссий, на оригинальном итальянском языке. То есть мы не знаем механизма проведения этих экспертиз.
Ще один алгоритм, який вказував на дивний перебіг матчу, це лінія на букмекерському ринку. У звіті Комітету з етики та чесної гри вказується, що ставки були аномальними. Так не вважає Олександр Олексієнко, який працює на ФК «Олімпік», але поза штатом. Такий собі фахівець зі ставок, до послуг якого Владислав Гельзін звернувся, щоб провести власний аналіз. Із 100 тисяч 44 тисячі 599 євро стоїть за коефіцієнт 1.01. Який-то ігрок, непонятно, професіональний, або він іскусственний, він робить ставку 45 тисяч євро, щоб заробити 450 євро. Это четко по этому матчу вы это можете увидеть. А для общественности выкидывается, что вот 100 тысяч было поставлено и баснословные суммы заработали. Аналітичну інформацію щодо обвалу коефіцієнтів у матчі молодіжного Олімпіка з Динамо Федерації футболу надавав Федербет, організація, яка викриває можливі маніпуляції результатів матчів. Ви не дадите будь-яку гру, і я вам без особих усилий за якісь мінімальні средства обрушу коефіцієнти в течение 2 минут. И по такой же статистике, опять же, это можно делать искусственно. Мы фактически сейчас имеем подтверждение от двух букмекерских компаний, которые дали отрицательный ответ компании Federbet на их запрос об аномальном движении ставок на матчи с участием Олимпика. И обладая этой информацией, компания Federbet выдает аналитическую справку о том, что букмекерскими конторами в мире зафиксировано аномальное падение коэффициента, указывающее на договорний характер матча. Комітет Баранки вважає, що юнаки Ю-19 Олімпіка, так би мовити, розкатали договірняк із ровесниками з Ворскли. Це також лягло в основу справи, в якій загалом підозру викликають 35 поєдинків команд Олімпіка. Ми ходатайствовали о том, що були допрошені і арбітри матча, і делегат ФФУ, и также футболисты команды соперника, то есть команды «Динамо Ю-21» и «Ворскла Ю-19», которые бы сообщили о характере происходящего матча. КДК этого не сделал, не принял меры, чтобы получить эти доказательства. Паралельно із власним розслідуванням Комітет з етики та чесної гри надав доказову базу до поліції. Там справу долучили до інших футбольних і не займалися окремо. Нікому не виносилось подозрення. То есть у работников правоохранительных органов никак не возникло никаких сомнений по поводу этих матчей и никаких подозрений в неправовом характере их проведения. Контрольно-дисциплінарний комітет своє рішення ухвалив у березні і передав сторонам у серпні. Олімпік спробував відстояти свою честь в апеляційній інстанції, де йому у повній мірі відмовили. Это беспредельное решение, которое не учтло во внимание те моменты, которые предоставил клуб. И нас усыпили тем, что нас уверили, что будет условное наказание. Тем самым деле нас усыпили. А на самом деле нас обманули и четко подставили. В Олімпіка було більше року часу, щоб надати свої контраргументи. Під час розгляду справи нашим комітетом, потім КДК, згодом під час апеляції. А тепер, коли рішення винесене, клуб заявляє про нові обставини. Я не вбачаю у жодному з фактів щось нове. Після розгляду справи у КДК до апеляційної інстанції шістьох підозрюваних гравців не викликали, на думку Олімпіка, це порушення процесуальної процедури і принципу рівноправ'я. Бо особисто в руки я нічого не отримав. І тому для мене все дивно. Так би хоча б я зміг хоча б якусь свою думку сказати по цьому всьому. А так, не вислухавши мене і там всіх хлопців, було прийнято таке рішення. Зараз постраждала сторона намагається відправити справу на повторний розгляд. Дисциплінарні правила ФФУ це не забороняють, якщо після ухвалення рішення виникають нові обставини. Своїм законним правом Олімпік, мовляв, і хоче скористатися. Клуб Олімпік хоче одного – справедливості. Чтобы были те дела, которые сейчас рассматриваются, они были справедливо рассмотрены. Нам Баранка не нужен. Пусть работает, дай бог ему здоровья. Нам надо, чтобы было справедливое рассмотрение дел, которые есть вот на сегодняшний день, где нас обвиняют в том, чего нет на самом деле. Якщо Олімпік не довіряє комітету з етики і чесної гри, а також КДК, і апеляційному комітету він міг звернутися в спортивний арбітражний суд Лозани. Там справу розглянули б з нуля, і повірте, вердикт був би ідентичним.
Півторарічна дискваліфікація молодіжних команд може коштувати Олімпіку атестату на участь у прем'єр-лізі. Це, власне, найбільше хвилює зараз клубний менеджмент. Адже в регламенті немає чіткого пояснення, як діяти у такому випадку. У нашому футболі така історія вперше. Відтак, доля Олімпіка зависла у повітрі. Клуб должен представлять три команды, да, главное две молодежных. Получается, санкции наложат на две молодежные, а что будет с первой командой, непонятно. Мы запрос дали в аттестационный комитет. Ответ есть, но он размытый. Что за ответ? Ну, ответ о том, что пока решение не принято. Тепер цими аргументами Олімпік має на меті переконати у своїй невинуватості решту клубів на загальних зборах 20 грудня. І згодом передати до апеляційного комітету колективне прохання розглянути справу наново. Прем'єр-ліга – це орган, який ми створили. Прем'єр-ліга має захищати наші права. І буде колективне письмо від нас, від клубів, від прем'єр-ліги в апеляційний комітет. Ну вот так. Именно с этими доказательствами Донецкий клуб намерен идти на повторную апелляцию. Дисциплинарными правилами ФФУ это не запрещено. Однако для того, чтобы данный пересмотр состоялся, выявленные обстоятельства должны быть существенными.